Всьому в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Попередня доба на передовій минула без втрат серед особового складу Збройних сил України. Однак бойовики не припиняють обстрілювати позиції військових. Напередодні російські найманці тричі порушували режим тиші, накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Атаки зафіксовані неподалік Водяного, Старогнатівки та Лебединського. У середмісті столиці біля метро Олімпійська ліквідовують аварію на тепломережі. Через це тимчасово змінили маршрути громадського транспорту. Напередодні там прорвало водогін з гарячою водою і провалився асфальт. Дорогу залило окропом, а у провалі застрягли два автомобілі. Минулося без потерпілих. Інцидент трапився через зношеність тепломереж. Лише місяць тому на цьому перехресті вже лагодили порив труби. Винуватцем смерті 5-річного Кирила Тлявова є поліцейський. Трагедія, нагадаю, сталася у травні у Переяславі. Як встановило слідство, інспектор на підпитку стріляв для розваги з малокаліберної гвинтівки, але куля відрикошетила від каміння і смертельно поранила хлопчика, який грався неподалік. За словами голови Держбюро розслідувань Романа Труби, особу правоохоронця вже встановлено, проте імені не розголошують. Напередодні детективи оголосили підозри всім затриманим у справі. 20 експертиз, 53 допити свідків та підозрюваних, 41 обшук, 66 негласних слідчих розшукових дій, 9 оглядів місця подій. Ми отримали матеріали зі всіх відеокамер міста. Результати всіх експертиз доводять, що дитина була вбита кулею, яка випущена зі зброї з відстані 80 метрів, випущена о 15:36, і зробив це інспектор поліції. В уряді презентували фінальний варіант держбюджету 2020, який подадуть до другого читання в парламент. Тож кому наступного року житиметься краще, а кому доведеться затягнути паски? Про це у матеріалі. Без учительських зарплат у 4 тисячі доларів, але з новими дорогами, станціями швидкої допомоги і дешевими кредитами. 2020 року Україна на широку ногу не житиме, але економіка впевнено зростатиме, наголошують в уряді. Ми пов'язуємо вирішення всіх основних проблем, з яким зараз стикається українське суспільство, з економічним зростанням. За підсумками там п'ятирічного нашої роботи в Україні не повинно залишитися людей, які отримують менше ніж реальний прожитковий мінімум. Мінімальну зарплату наступного року збільшать на 13% до 4723 гривень. Трохи зростуть пенсії. А от зарплати вчителям лише проіндексують у межах інфляції. Кабмін прагне заохотити молодих вчителів тим, що вони отримуватимуть одноразову виплату у 21 тисячу гривень. Ми платили заробітну плату по кількості дітей, яка значно менша від реалістичної, а означає, просто недоплачували останні 4 роки. Додаємо 2,2 мільярди гривень для того, аби враховувати ту кількість учнів, яка є реалістичною на сьогодні. Це дозволить усім, без виключення регіонам, виплачувати повну надбавку за престижність в розмірі 30%. Збережуть і виплати при народженні дитини та субсидії на комунальні послуги. У нас заплановано 48 мільярдів гривень, і ми не змінювали абсолютно ніяких критеріїв для цієї програми. Курс долара на наступний рік уряд прогнозує в межах 27 гривень, а от доходи в бюджет планує збільшити за рахунок приватизації та легалізації грального бізнесу. Кредити від МВФ у проект кошторису не закладали. Утім, Олексій Гончарук спростував чутки про нібито припинення співпраці із фондом. Чутки про те, що програма заморожена, МВФ відмовився, це просто маніпуляції, яким не слід вірити. Колеги з Міжнародного валютного фонду хочуть бути впевненими в тому, що Україна як держава буде робити все від неї залежне, щоб стягнути кошти, які були втрачені і витрачені платниками податків українськими для вирішення ситуації з проблемними банками. Проєкт бюджету вже подали Верховну Раду, тож вирішальне слово тепер за депутатами. Олексій Пшемиський, Євген Камінський, телеканал Інтер.
Іран розпочинає наповнювати нові центрифуги для збагачення урану. Понад 1000 ємностей розміщена на укріпленому ядерному об'єкті Фордом, зведеному всередині гори. Про це заявив президент країни Гасан Рухані. Це означає, що попри положення міжнародної ядерної угоди, Тегеран змінює статус цього об'єкта з дослідницького майданчика на виробничий. Це четвертий крок Ірану в бік виходу з ядерного договору зі світовими державами, після того, як президент США Дональд Трамп відмовився від пакту понад рік тому. Домовлятися про торгівлю поїхав до Китаю Еммануель Макрон. Французький президент узяв участь у відкритті другої міжнародної виставки імпортних товарів у Шанхаї, через що наразився на шквал критики у себе на батьківщині. Більше про це розкаже Олена Абрамович. Торговельні домовленості між Китаєм та США можуть добряче вдарити по економіці Євросоюзу. Тож французький президент узяв на себе місію врятувати ситуацію. Сполучені Штати та Китай в найближчі місяці мають нарешті укласти угоду. Ставлячи підпис на документі, сторони повинні врахувати й інтереси Європи, наголосив Макрон. Ми вже бачимо наслідки торгового конфлікту між двома найбільшими економіками світу, яких збитків він завдав глобальній економіці. Наразі тривають дискусії, і я сподіваюся, що вони можуть завершитися підписанням угоди. Президент Китаю зі свого боку заявив, світ має нарешті домовитися про якісь базові, прості принципи торгівлі для всіх. Кожна держава має дотримуватися принципу на першому місці людства, а потім уже власні інтереси. Нам потрібно йти назустріч одне одному, використовувати відкритіші методи спільної роботи, щоб розширити масштаби глобального ринку. Ці заяви Макрон та Сі зробили під час відкриття китайської міжнародної виставки імпортних товарів. Заходу, який, на думку французького бізнесу, їхній президент мав радше проігнорувати, як і решта західних лідерів. Адже, попри гучні заяви, економіка Китаю залишається доволі закритою для іноземців. До того ж, не розв'язана ще низка проблем щодо захисту інтелектуальної власності. Багато бізнесменів, які приїхали зі мною, а це представники деяких великих корпорацій, малих та середніх підприємств з усіх сфер. Усі ці бізнеси – французькі, німецькі, європейські – з нетерпінням чекають, доки Китай виконує дані тут обіцянки. Міжнародною виставкою звіт французької делегації до Шанхая не обмежиться. Останньої миті до програми додали ще й зоопарк. Французи у 2012-му позичили в китайців дві панди на 10 років. Тож тепер дипломати хочуть скористатися потеплінням у відносинах між країнами і спробувати домовитись залишити тварин надовше. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Закарпатті в розпалі сезон збирання кедрових горіхів. Кедри – рідкісні дерева в Україні, ростуть від 200 до 300 років у високогір'ї Карпат на висоті майже 1500 метрів. Наші журналісти побували на заготівлі. Центнер кедрових шишок зібрали цьогоріч лісівники Закарпаття. Урожай спочатку поміщають в окреме приміщення, де шишки висихають і розкриваються. Згодом із них у спеціальному барабані вилущують горішки. Сюди ми їх засипаємо, закриваємо і насіння від окремчатка летить, паде насіння сюди в цю посудину. Потім насіння додатково очищують. Збирати шишки лісівники почали ще наприкінці серпня. За ці горіхи точиться справжня боротьба з місцевими мешканцями. Собираємо, стараємося зібрати ці майстри, доки його дуже птахи, кедровка. Зразу нападають, з'їдають, його треба своєчасно зібрати. Із центнера шишок лісівникам вдається отримати 20 кілограмів горішків. Щоб зібрати врожай кедрових горіхів, лісівники чекали 2 роки. Кедр – примхливе дерево, росте лише на високогір'ї, в самому серці Карпат. І хоч горіх дуже цінний і дорого коштує на ринку, його лісівники готують не для продажу. В лютому місяці ми беремо, перепалюємо пісок, який заготовляємо осінню, потім в ящики дерев'яні збиваємо, стратифікуємо його і кладемо його 90-120 днів у підвалах. У нас є тут у конторі лісництва підвал, де ми його зберігаємо до травня місяця. В травні місяці ми його висіваємо.
У такий спосіб лісівники намагаються збільшити популяцію кедрів в Україні. Навесні насіння висіють у розсаднику і наступні 5 років доглядатимуть саджанці, які згодом висадять у Карпатах. Перший врожай із цих молодих кедрів зберуть аж через 30 років. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.